Аби стати віртуозним гітаристом, насамперед потрібно любити музику. Адже цей інструмент не так легко опанувати, як може здатися на перший погляд. Якщо на скрипці розпочинати навчання можна з малку, то на гітарі це можливо, коли формується кисть руки. І кожен, хто взяв у руки гітару, тим більше у класі засунуть дитяча мистецтва Ходаковського, він вже з гітарою ніколи не розстається і вже йде по життю з цим прекрасним інструментом. Багато хто з випускників класу гітари досяг успіху, і сьогодні вже вони є викладачами музичних шкіл. Втім, до «Альма-Матер» приходять із задоволенням. Мені дуже подобався концерт, я восхищена, просто не часто вдається поіграти на таких концертах. В першу чергу я благодарна за це Олександру Володимировичу, так як іменно благодаря йому я граю на цьому інструменті. Музиканти навіть створили символ цього музичного свята. І кожен рік ми разом з нашою музою гітари, ось вона, це її символ, намагаємось створити такий гітарний концерт. Виднокола гітари – розмаїття інструментів. В нашому концерті електрична гітара і, звичайно, академічний інструмент. Тетяна Кісільова викладає вокал у другій музичній школі. Вона обожнює гітарну музику. Втім, на концерті виконувала вокальну джазову композицію. Окрім класики, студенти музичного училища демонстрували майстерність гри і на електричних соло-гітарі і бас-гітарі. Коли людина дивиться собі в душу і вона щось малює, якісь образи, можливо, навіть там це щось на голову не налазить. Але це від душі, то це класно. От Роман Талько сьогодні зіграв, і оце було від душі. Це був твір Віктора Вутина. Без назви, просто його соло. І я просто його якби почув і зробив варіації свої на тему його. Музиканти планують провести наступний концерт восени, і назву він матиме «Гітарісімо».